Так вже вийшло, що я не дивився «Хроніки Нарнії» у дитинстві. Тобто я натикався на цей фільм фрагментарно по телеку, але подивитися його від початку до кінця я зміг тільки 6 років тому, коли планував зробити огляд. І саме тоді я написав найсмішніші жарти в своєму житті. Буквально кожен з них змусить вас кататися по підлозі. І зараз я вам їх продемонструю. Хотів би сказати я, але мій Вінчестер тоді зламався, і всі ці жарти згоріли разом з ним 6 років тому. Тож втішаємось тим, що маємо. Хроніки Нарнії. Лев, чаклунка та шафа. Отже, фільм починається з кадрів війни. Нам показують те, що, завдячуючи росіянам, нам тепер усім добре знайоме. Повітряні тривоги, обстріли міст, бомбардування ракетами і бомбосховища. О, дивіться, прильоти! Так може ти бігтимеш не до вікна, а від вікна? Ой, довбане так довбане, я тут мем вигадав. Я тобі зараз копняка під дупу вигадаю бігом до бомбосховища. Але я хотів розказати мем татові по планшету. Нічого не вийде! Це тому, що там не ловить інтернет? Ні, бо це фоторамка! Посадка закінчується. І насправді мене трохи дивує, що фільм взагалі не піклується про маленького мене, який дивився це на початку нульових і питав: А чому вони від'їжджають? А чого без матері? А що взагалі відбувається? І тут я би хотів звернутися до мультфільму, який вийшов 3 роками раніше і який точно такий самий вступ показав набагато краще. До другої частини Пітера Пена. По-перше, нам дають значно більше часу на те, щоб познайомитись з персонажами і відчути пекло, в якому вони тепер живуть. Нам показують, як діти сумують за батьком, який поїхав на фронт, постійно слухаючи новини, як вони по-різному переживають війну, і головне – сцена, де матері повідомляють, що вже завтра евакуюють з міста всіх дітей. Я нікуди не поїду, я залишусь тут. Сонечко, це наказ влади. Всі діти мають поїхати. Але тато попросив мене... Я знаю, Люба. Але ти піклуватимешся про Дені. А ще мультфільм дуже вдало пояснює причину такої поведінки головної героїні. Війна вкрала в неї дитинство, але вона не розуміє, як важливо дати шанс залишитись дитиною хоча б її брату. І це точнісінько те саме, що відбувається між Едмундом і Люсі. Він також вважає, що єдиний, хто сумує за батьком на фронті, і тому поводиться агресивно. Тож повернімось до «Хронік Нарнії», де в нас є 3 хвилини «О, боже мій, дітей зараз б'є клятою бомбою», потім 3 хвилини «Мамо, я не хочу нікуди їхати», слідом 3 хвилини «Ми їдемо в потязі, нафіга музика така чарівна», 3 хвилини «Ми нудьгуємо в замку» і ось вже Нарнія. Що це взагалі таке? Тепер що, перед походом в кіно, щоб якось зрозуміти контекст, треба не тільки читати першоджерело, але й дивитись інші фільми тієї ж студії? Брудний маркетинг. Дітей-переселенців погодився прийняти заможний пан Стариган у величезному маєтку за містом, що, звісно, інтригує нас таким питанням, як чи донатить він на армію, чи він просто такий «моя хата з краю, йдіть до біса, благаю». Тут не можна кричати і бігати. Не можна бавитися з кухонним ліфтом. І торкатися історичних реліквій. Тож діти у розпачі, та їм дуже важко пережити жах війни. Постіль така шорстка. О, моя ти квіточко. Простирадла зажорсткі для неї. Це називається накрохмалені. Та якщо вони жорсткі, з ними ж можна гратися, ставити їх як стіни, будувати замки. Воу! Я й не думав, що вони і справді такі жорсткі! А, там під ним шафа. Ясно. Яка чудова шафа! Можна вигідно загнати. Тут ще й хутра. Мамо, здається, ми купимо кілька гаубиць на фронт. Що ви тут робите? Ви казали не бігати, не кричати, нічого не торкатись і не турбувати професора. Я нічого з цього не робила. Але ви все продали! Вам 10%. 15. Тож Люсі вирішила заховатися у шафі, впевнена, що ніхто не здогадається, де вона, побачивши простиню на підлозі. І добре, що цей фільм знімався не в Радянському Союзі, бо з тамтешніми анекдотами у шафі б точно знайшлася не Нарнія, а дядько Микола в самих тільки трусах. О, ні, це дядько Спліт в самих тільки штанях з начосом. Ні, я знав, що Ш'ямалан нам показав не усі особистості головного героя, але я ж не думав, що одна з його особистостей любить ходити голою по снігу. Ви хто? Я фавн. Сьогодні я фавен, завтра я викрадаю дівчат. Я одразу бачу, що у вас були проблеми в сім'ї. Судячи з ваших ніг, ваш батько був той ще козел. До речі, ви не продаєте своє хутро? Я питаю як реалізатор. А може це професор Ксав'єр, і він як Пірс Бростон у Персі Джексоні, катається в інвалідному візку, а коли встає, виявляється, що у нього там ноги тварини.
Як це працює? Ти, напевно, якийсь безбородий гном? Я не гном. Я дівчинка. Дійсно, вам рідко випадає побачити жінок-гномів. І по правді вони настільки схожі голосом і зовнішністю на гномів-чоловіків, що їх часто плутають. Яка величезна шафа. Можна продавати сюди путівки або здавати землю в оренду. Насправді я раніше не звертав на це уваги, але перш ніж зайти у шафу, Люсі дивиться, як помирає муха. Це якийсь символізм, якого я не розумію. Типу, щоб відкрився портал у чарівний світ, потрібна жертва? Чи це просто до того, що усі персонажі тут під мухою? Хочеш сказати, що ти дочка Єви? Він так труситься, знімайте хочеш, він же замерзає там. І тут треба віддати фільму належне. Сцена, де голий мужик запрошує маленьку дівчинку до себе додому, щоб накачати снодійним, відчувається досить невинно. Обережніше, саме так детективи і починаються. Просто він її запросив на чай з сардинами. Я б теж не відмовився, нащо гріх на душу брати. До того ж, це те саме, що піти в мак, бо він мак-евий. Технічно в нього будь-яка їжа від маку. А чи знайома ти з нарнійськими колисковими? На жаль, ні. Воно й добре. Гаррі, ой, помилився каміном. Не знаю, мені здається, інша б дитина після такого підскочила, плеснула в нього чаєм, дістала хрестика і закричала: «Іди геть, чаклун смердючий!» Я негідний фавн. Що ви коїте? Викрадаю тебе. Але ж ви цього не зробите. Волохатий каже, що біла чаклунка віддала наказ доставити до неї будь-яку людину, яка з'явиться у Нарні. Але врешті-решт Тумнус лише наполовину козел, тому з криком він побіг відводити Люсі туди, де узяв. У нього складний внутрішній світ. Там лабіринт фавна. Вибач мені. Ось. Хай вам буде. Вам потрібніше, ніж мені. Я ж не рюмсаю, як дівчисько. До того ж ти в нього вже шмарконувся. Коли гардероб випльовує Люсі, то виявляється, що в нашому світі пройшла секунда часу, тож ніхто їй не вірить, що вона побувала у Нарнії. Бо логічно, це неможливо. І чого тепер навчають у школах? І ще не пізно пошукати інших головних героїв. Ці якісь неприємні. Може, вкладися нарешті. Добре, ма. Ед, коли ти вже подорослішаєш? Мовчи, теж мені тато. Ну добре, Едмунд, дотик якого хочеться стукнути. Але вони ж всі втрьох дратують. Вічно незадоволені, вічно скиглять, сваряться і не роблять нічого, щоб глядач їх полюбив. Якщо Тумнус наполовину козел, то ці наполовину барани. Не грайся в усе одразу, Люсі. Не всі такі вигадливі. Вночі Люсі ставить свічку за упокій мухи і знову йде до шафи. Але Едмунд вирішив, як миша дурна, підкрастися і налякати її. І випадково й сам потрапив у Нарнію з відставанням у часі. Він випереджає нас приблизно на 20 хвилин. Але ми ще не його бачили. Час по-різному рухається у різних часових вимірах. І чого вас тільки в школі вчать? Тут ми дізнаємось, що цей фільм вигідна пропозиція. Дві казки в одному: Ice Ice Baby і Щурячий король. Як тебе звуть, сину Адама? Син гівна, але мене так кличуть тільки мої брати і сестри. А скільки вас є? 4. Війна в країні, усюди диверсанти та шпигуни, всі підозріло ставляться одне до одного, але не ці діти. Ця пані, що сушила волосся на морозі, запрошує Едмунда зігрітися у її крижаних санях, і той такий: Ну, вона досить гаряча, то чом би й ні. але як для фільму, де доросла жіночка пропонує школяреві цукерку і підсаджує до себе, фільм все ще досить невинний. Насправді мені подобається, як в театральній адаптації вони зобразили Рахат Лукум, що манить Едмунда. І цікаво було б подивитись, який вигляд матиме чаклунка у сучасному ремейку. Я можу зробити усе, що схочеш. А ви що мене зробити? Я кажу про їжу. Арахат лукум? Значить так, мені 3 подвійні чизбургери, велику картоплю, гноми на тебе брати, от для гнома хеппі міл і 2 коли без льоду. Телепню, ми тобі не мак, мак ту до фавна. Вибачте, я не можу дивитись на цю сцену без сміху, знаючи, що актор зараз пішов у політику. Уявіть собі його політичний слоган: «Голосуйте за мене, у мене є Рахат Лукум і білі ципочки». Тож так, ви можете сказати, що Едмунд просто маленький та наївний, але ні, він погоджується привести свою сім'ю, бо йому обіцяють, що він не просто стане королем і їстиме солодощі. І Пітер королем буде. Ні, але король потребує слуг.
Та й коли йому повідомляють, що біла відьма не справжня королева і що вона зла, він не передумує. Спочатку я замислився, може він бреше, що не бачив Нарнію, бо хоче зібрати бінго з тих, кого образив, або хоче їх вберегти від небезпеки. Та де там, коли вони розбивають вікно, він їм сам пропонує залізти у цю шафу, щоб сховатись від покарання. Дивно, що вони думають, що це так працює. А взагалі, це гарна зав'язка для хорору. Дивакуватий професор продає тобі шафу, і згодом ти розумієш, що в твоїй хаті живе ще хтось. Думаю, що професор на нас не образиться. Це ж дівчача шуба. Я знаю. Цікаво, звідки у професора стільки жіночих шуб? Гадаю, у нього було багато коханок, які зникали в цій шафі. Господи, та це реально хорор! Хто міг таке зробити? Фаун Тумнус обвинувачується в державній зраді проти її імператорської величності Джадіс. Блін, стіл розтрощили, а я вже домовилась, вони вже внесли передоплату. Отже, через Едмунда королева дізналася про Козлоногого і кинула його за грати. Тепер точно вертатися треба. А як же містер Тумнус? Якщо його заарештовано за саме спілкування з людиною, що ми вдіємо? Ми можемо прийти і поговорити з кожним в цій країні, їх усіх заберуть, а потім ми прийдемо до королеви, там якраз будуть усі, і ми влаштуємо легендарні вечорниці. Як раптом... О, друже Бобер! О, подивіться, у бобра є хусточка, яку Люсі подарувала містеру Тумнусові, що доводить... Хоча ні, взагалі вона нічого не доводить, і це радше бентежно. Поза тим, діти вирішують довіритись звіру одразу після того, як дізнаються, що звірі вчинили погром і викрали друга Люсі. Ходімо глибше. Все нормально, нічого підозрілого, всього-навсього дітей заманюють у ліс. Чого ми маємо вірити йому? Якщо хочеш ти добра, то поклич собі бобра. Багато добра у бобра. Від бобра чекай добра. Тоді доведено. Усьому винні бобри. Бобри виявляються представниками повстанців, і дітям пощастило, що вони вибрали шуби не з хутра бобрів. Бобре, це ти? Ну, де ти ходиш? Стоп! Ви мені хочете сказати, що бобра звати Бобер? А тут усіх бобрів звати бобрами? Це ж означає, що він не може її зрадити. Навіть на лінгвістичному рівні. Аслан уже в дорозі. Що за Аслан? Що за Аслан? І це найбільший прикол фільму. Нам не пояснять. Просто є якийсь Лев Аслан, який справжній цар Нарнії, але він багато років був відсутній. Чому? Нам не кажуть. Колись напророчили, що двоє синів Адама та дві дочки Єви поб'ють білу відьму і поновлять у Нарнії злагоду. Ситуація офігевація. Ну, взагалі-то пророцтво могло бути не про них, а про Невіла. Ні, ну а що, вони реально як 4 гуртожитки, і навіть на чайнику. Грифіндор, Слизерин, Гафлпаф і якесь лайно. Та я не розумію, що означає... Аслан уже лаштує ваше військо. Наше військо? Яким чином? Типу він підходить і каже: треба повоювати. За кого? За дітей. За яких ще дітей? Припустимо, є гіпотетичні діти. Ні, я щось не хочу. А якщо кусну? Але Едмунд вже побіг до білої відьми в її фортецю самотності, де вона зберігає в кріосні Ельзу, поки шукає для неї ліки. Добре, обійдемось сьогодні без крижаних жартів. Просто я в дитинстві думав, що це саме снігова королева, а Едмунд це типу Кай. А виявилося, що він радше Іуда. Іуда зрадить Ісуса. Знищити. З'їж оце. Я вже казав тобі, я маю померти за людські гріхи. Я запрограмований захищати тебе. Досить! Припини вбивати Іуду! Але він тебе зрадить. Я знаю! Бо він буквально зраджує свою родину за рахат трясця лукум. Почекай, рататуй, почекай! Це все через тебе. Через мене? Цього б не сталося, якби ти послухав мене. А знаєте, ці душнили того не варті. Краще вже рахат лукум. Тож цього маленького ідіота не зупиняє мільйон знаків «Стоп! Тебе тут вб'ють!» І він продовжує йти до відьми. Я хотів спитати, а можна мені ще рахат лукуму? Пацан, ти серйозно? Ну, розумова відсталість – це не смішно насправді. Тож я не розумію. Відьмо, чому ти так довго доходиш до думки, що якщо ти позбудешся одного з 4, пророцтво вже не справдиться? Маугреме, ти знаєш, що робити. Все одно, на волю шугне воно.
Джадіс насилає на дітей вовків, і насправді ця сцена коливається між «Йой, це ж графіка» до «У ті мої ж ви малесенькі собачки». Але це ви ще не бачили британської екранізації. Я гадаю, саме цим надихалися автори Доні Дарко. Ми вирили тунель з бурсуком. Він веде до його будинку. Твоє обличчя, коли тобі сказали, що ти маєш врятувати Нарнію. Тим часом Едмунд зустрічає Тумнуса у в'язниці під час своєї першої ходки. Знаєш, чого ти тут, Фавне? Бо я вірю у вільну Нарнію. Гадаю, він увірував у той самий момент, коли Аслан йому пояснив, що він йому зробить, якщо той зрадить. Ти тут, бо він тебе продав за солодощі. Як ти міг так продешевити? Я б ще зрозумів за великий сет з лососем, а ти... Менш за тим, я не дуже розумію, чому їх постійно називають дітьми Адама і Єви. Невже в Нарнії бували персонажі з Біблії? Різдва не було в нас уже 100 років. Тобто звідки в Нарнії взялися наші релігійні концепції, якщо там живуть лише звірі й чарівні істоти? Бо коли діти біжать від відьми до Аслана, вони зустрічають... Я не знаю, як його правильно адаптувати. Ні, не Мері. Я подивився в перекладах книги, десь було Дід Мороз, а десь Отець Миколай. Гугл видає Дід Різдво... О, я бачив у Толкіна було Різдвяний дід, але щось не те. Ану, що запропонують мої глядачі? Різдвяний батя, Дід Різдвос, Старий Різдвяк, Пан Святки, Різдвяник Батькович. О, хай буде Пан Різдво. Баба Наталя, Пер Ноель, Кріс Крінгл, Святий Миколай, Сінтерклас. У мене імен удосталь. Я не експерт з англійської історії та культури, і якщо я зараз помиляюсь, то це виключно для того, щоб вибісити конкретно вас. Але я гадаю, що це не коханець нашої верховної відморозульки. Наскільки я зрозумів, 5-6 століть тому англійці вже в якомусь вигляді святкували Різдво, і його символом був сер Різдво. Але у 17 сторіччі до влади прийшли пуритани, які заборонили релігійні традиції в межах боротьби з п'яництвом і забобонами. Тож після громадянської війни, смерті Олівера Кромвеля і реставрації монархії, містер Крісмас повертається та стає символом відновлення старих добрих часів. Саме тоді формується його класичний образ, який ви можете пам'ятати по різдвяній пісні Дікенса. Аж поки йому не приписують традицію роздавати подарунки, чим плутають зі Святим Миколаєм, і під впливом Кока-Коли вони не об'єднуються в персонажа Санта-Клауса. Тож, десь так він і помер. Забув сказати, це сумна історія. Гадаю, саме як символ відновлення Микола Різдвович був доданий в цей твір, бо у Нарнії останні 100 років була тиранія та нескінченна зима. Цікаво, що їли звірі увесь цей час? Я чула, що в Нарнії нема Різдва. Але надія, яку принесли ви, ваші величності, вже краде сили у відьми. Я ж казала, що він є. Ви батько Різдва? Справжній? А як, по-твоєму, подарунки щороку з'являються під ялинкою за допомогою магії? Я вважала, що це мої мами. Мама й тато. Твої мама з татом один день на рік без будь-якої причини ось так зненацька вирішили піднести тобі велику купу подарунків. Гарна казочка, дорогенька. Але час повернутись до реального світу. Однак ця поява культового діда настільки незграбна, наскільки можливо, бо він з'являється на кілька хвилин і назавжди зникає. А, і ще він дарує маленьким дітям смертовбивчу зброю. Це зброя, а не іграшки. Дякую, ми помітили. У Нарнії Різдво це щось типу судної ночі? Батько Різдво розвозить усім зброю і до ранку всі вбивства легальні? Може це взагалі Крампус під прикриттям? Греть з ним, я розумію логіку. Аслан оголосив воєнний стан, а на війні найкращий подарунок – це зброя. Пане Різдво, можна нам щось вогнепальне, а краще танки? Тобі що, лука і стріл замало? Так, бо я не вмію з нього стріляти. Може, ти нам допоможеш? Я дуже занепокоєний, висловлюю неймовірну занепокоєність. Бувайте. Щасти вам. Звісно, від того, які ці діти і нікчеми, у всієї Нарнії аж палає та починає розмерзатися лід. Взагалі-то глобальне потепління – це не дуже хороша штука, скажу я вам. Ми всі помремо нафіг. І це так смішно, що Бобер такий: якщо цей лід витримає 5-кілограмового мене, то витримає і 50-кілограмових вас. Але саме тут їх знов наздоганяють вовки. Чортів Різдвос затримав їх! Опусти меча, хлопче. Спинись, Пітере, може його послухаємо? Харра мія, який кумедний цей вовк. Наче аніматор сказав: я не знаю, як мають розмовляти тварини, тож хай хоч вовк траву їсть. Так, я жую траву. Вона корисна для моїх зубів та ясен. І ще мені дуже подобається це втикання меча у лід, щоб потім пливти на крижині.
А що таке не встанеться? Не знаю, диво якесь. Що ти зробив? Я не говорив, як сильно бісять головні герої. Я подивився інші екранізації, і там немає такої проблеми. Пітер відважний, постійно пропонує всіх врятувати, Сьюзен чуйна і всіх підтримує, навіть Едмундові дали внутрішній голос, який його трохи виправдовує, щоб він не здавався повним покидьком. Пропоную обжертися рахат лукумом. Підтримую, колего. Та наскільки я чув, начебто у книзі проговорювали, що це були чарівні солодощі, які діють як наркотик, і заради них ти потім ладен зробити що завгодно. Але це пояснення цієї екранізації не стосується точно. Наркотики, друже. Через них у тебе всі клепки розсохлися. І тут я взагалі замислився, а нащо дітей так багато? В принципі, ми б нічого не втратили, якби їх було двоє. Одна дитина розумна, одна пришелепкувата. До особливого хлопчика особливе ставлення. Усе, як ти хотів. Не знаю, як для казки, де хлопця взяла у полон відьма, фільм здається до холери не невинним. Тож діти рятуються від погоні, і ви тільки но подивіться, яка чарівна Нарнія за каденції відьми. Хромакей, я бачу хромакей. До речі, існує розширена версія фільму. В принципі, суттєвих відмінностей там немає, просто більше кадрів, де всі милуються Нарнією, і більше кадрів війни проти відьми. А, і ще в цьому моменті вони трохи допрацювали небо. Але, власне, я обираю Open-Met версію, де замість чорних смуг розширено кадр. Так повніше видно тупість героїв. Хоча, на жаль, конфузів як з телеверсією другого Термінатора не виникає. Підніми ногу. Я оголошую вам всім війну. Це за цього ідіотами воюватимемо. Взагалі-то ми за Аслана, він навіть наліпив свої логотипи усюди. Але щоб технічно справдити пророцтво, доведеться взяти дітей на війну. А не хіба? Адже тільки сини Адама і дочки Єви її зупинять, бо пророцтво. А чим саме ці діти такі незамінні? Бо пророцтво. Ці релігійні фанатики зіпсували мені останні 100 років життя. Вся екологія навернулась. Аслане, а де ти був останні 100 років? Вітаю тебе, Пітере, сину Адама. Вітаю вас, Сьюзен та Люсі, дочки Єви. А вони що, не родичі, ні? Але де ж четвертий? А він не такий, як усі. Він ДР-гент. Аслан косплеїть Муфасу і каже щось на кшталт «Все, що ти бачиш, одного дня стане твоїм. І з усього ти сплатиш податки. Я прослідкую». А потім Лев кидає у бій з вовком хлопця без бойової підготовки. Ні, це Пітерова битва. Він же покидьок. Чарівні істоти влаштовують погоню за другим вовком, де проводять операцію з визволення Едмунда. Що зроблено, зроблено. Нема потреби балакати з Едмундом про минуле. А я б побалакав, бо тут є з чого зробити деякі висновки. Було б люб'язно з твоєї сторони більше не продавати брата і сестер. Привіт. Люсі, ну хоч ти мене розумієш, я ж не для себе питав. Я знайшов постачальника рахат лукума для перепродажу. Тож головні герої проходять експрес-військову підготовку, як в будь-якому величному творі, наприклад, у пекельній хоругві. За один постріл вчаться стріляти, за одну поїздку вчаться їздити верхи, за один бій вчаться фехтуванню, за одне метання ножа вчаться ніколи не ображати молодшенької. Скільки зазвичай займають тренування? Десятки років. А скільки часу у нас є? 1-2 дні. І не дивлячись на те, що в моєму особистому каноні вони зганяли до професора за рушницею та кулеметом, після чого в Нарнії запанував мир без зайвих жертв, Лев все ще заплутує нас у тутешніх правилах світу. Над Нарнією царює глибинна магія, могутніша за будь-кого з нас. Вона визначає, що добро і що зло. Вона керує нашими долями, твоєю та моєю. Я не знаю, що там вами керує, але це не привід видавати рандомним дітям зброю і сподіватися, що вони від цього несподівано стануть досвідченими стратегами та вправними бійцями. Звісно, ви можете сказати, що пан Різдво наче зазначив, що це чарівна зброя. Вір у цей лук і ніколи не схибиш. Але тоді питання, чи видав він таку усьому аслановському війську? Бо я нагадаю, що бобрам він нічого не подарував. Мама, супергерой! Гей, глянь, там ти. Ні, це Катніс Евердін. Ходімо. Коли це до табору приходить та, до якої усі ці створіння якраз збиралися йти з вилами. Ти пригрів зрадника, Аслане. Забув закони, на яких тримається Нарнія? Не цитуй мені глибинної магії, відьмо. Ті закони писано при мені. Біла відьма каже, що за законами Нарнії кожен зрадник належить їй. Цікаві такі закони. Але Аслан пропонує стратити його замість Едмунда.
Певен буклетик з законами видавали перед походом в кінозали, щоб ми могли почитати заздалегідь і в цей момент такі «О, а справді, але якщо звернутися до статті такої-то...» Ну то йди, візьми його. Спробуй вгадати. Ви роз'ївшите мені носа, переламаєте всі кості, протягнете мене бруківкою, а потім згодуєте мої залишки диким собакам. Ти що, дурень? Ми подамо на тебе до суду. Чекай дзвінка від нашого адвоката. Тож Аслан, звісно, засмутився, типу такий «Ну ось, знову перероджуватись, я тільки но зробив зачіску. Міг би не робити». Та він йде до якоїсь вже зруйнованої споруди, щоб бути розіп'ятим на місцевому хресті. І, я вам вже казав, я фанат британської екранізації, бо там це тупо я, коли на день народження нарешті принесли торт. Люсі бачить мертвого Аслана і вже прикидує, скільки за нього можна виручити. Хутро – це добре, але якщо зробити торговельну марку ковбаси і назвати Алан, щоб ніхто не запідозрив. «Що ви накоїли, телепні? Я вас хреснути збирався!» Аслане, друже, ти ж нам нічого не сказав. Ми тебе за такою ціною загнали, що якщо б ти знав, ти б нас не засуджував. Щоб я ще хоч раз пустив до себе перекупів. Аслане! О, тепер в Нарнії святкуватимуть ще й Пасху! Добре, що вони побудували цей Стоунхендж зі сходами в бік прірви. Мені все одно цікаво, яке його справжнє призначення. Навряд чи це колись стане відомо. Коли добровільну жертву, що не скоїла зради, заб'ють замість зрадника, кам'яний стіл розколиться, і навіть сама смерть відступить. Якби ви не спали на моєму трупові всю ніч, я б воскрес набагато раніше. Але тепер у відьми є перевага. Тож, дякую. А ти так можеш багато разів? Люсі, сонечку, мені здається, тебе вдома вже дуже чекають. Знаєте, в цьому фільмі є та сама проблема, яка мене постійно дратує у більшості сучасної фантастики і фентезі. Я маю на увазі, що вам здається цікавішим? Ситуація перша. Ви заздалегідь знаєте, що Магнето вміє керувати металом. Тож, щоб він міг втекти з пластикової в'язниці, доведеться вигадати хитрий, але логічний план. Містік вколює охоронцю препарат, він підвищує рівень заліза в організмі, що дозволяє Магнето набрати достатньо металу, щоб зробити зброю і платформу, на якій він зміг би левітувати. Метал у нас в крові! Ситуація друга. Аслан помирає, але він воскресне, тому що несподівано виявляється, що він так вміє. Де хоча б фраза «Ніхто досі не перевіряв дію цього закону». Тобто ти ризикнув життям, аби врятувати Едмунда? І, як завжди, об'єктом палких суперечок буде те, що на екранізації накладені захисні чари, суть яких, якщо щось, чого не було тут, є отут, значить до цього жодних претензій. Це наче як коли ти переказуєш друзям смішний жарт, пропускаєш щось важливе, вони сміються, а ти їм кажеш, що в оригіналі було смішно, тож це вони винні, що не катаються на підлозі від реготу. Щодо оригінального твору, ви маєте знати, що людина, яка написала цю книжку, дуже релігійна і щедро забезпечила літературою моїх друзів-баптистів. Не знаю, я не сильно розбираюсь в усіх цих релігійних підтекстах, тож гадки не маю, чому Аслан чекає на дітей, чому він як перший Ісус Муфасаїл, як працює тутешня магія, і якщо у Нарнії газове освітлення, то хто оплачує комуналку? Тож, щоб ви потім мені не казали, що я щось сказав не так, я зараз зв'яжуся по своїй магічній кулі з собою із паралельного виміру, який читав весь цей цикл книг. О, привіт! Книги – це окрема історія. Автор не сильно парився за цілісність, тож фандом намагається все це зліпити докупи, але воно ледве стикується. Отже, є якийсь імператор, батько Аслана, що бог всього всесвіту. І він написав глибинну магію, основні закони для всіх світів. Як біос, базові установи. А Аслан, він наче бог поменше, який не створює прям з нуля, а радше пробуджує світи. Він типу Ісуса, що помер за гріхи Едмунда. Наприклад, в книзі написано, що коли згадують Аслана, то на душі одразу стає тепло і радісно. А, так от чому у британській екранізації після згадки Аслана діти зловили прихід. Аслан скоро прийде. Ну, я б теж, побачивши такого бобра, зловив би прихід, і ніяких згадок Аслану не треба. Хоча я, коли читав приквел, подумав, може Нарнію створив не саме цей Аслан? Типу він Аслан Асланович? Чи він сам собі батько? Так от, у передісторії розповідається, що цей професор, Дігорі Дрейк, у дитинстві разом із своєю подругою знайшов відьму Джадіс. Джадіс була королевою взагалі з іншого світу, та була така кончена, що на війні проти своєї сестри використала заборонене закляття, яке знищило все живе. Ну, сам розумієш, очевидна алюзія.
і Дігорі випадково переніс її у наш світ, у Лондон. Вона хоч і втратила свої магічні здібності, але все одно була дуже сильна фізично, тож відламала прут від ліхтарного стовпа, щоб відбуватись від поліцейських, коли раптом під час спроби позбутися відьми діти перенесли її у Нарнію в момент, коли Аслан пробуджував новий світ своєю піснею. Джадіс не оцінила пісні. Кинула шмат ліхтаря у лева, але той просто відбився від нього, впав на землю і проріс у ній як рослина. Тож саме так і з'явилася ця урбаністика посеред лісу. Що? А чому тоді Аслан стільки років не міг перемогти відьму? Якщо він такий могутній, чому він не депортував її назад першого ж дня? Він же Бог. Тому що її в Нарнію привели діти із нашого світу, тож Аслан написав правило, що й здолати її також мають діти із нашого світу, але інші і через тисячоліття. Що? А де логіка? Не знаю, вирішив, що поспішати нема куди. Але він тих дітей, Дігорі і Поллі, змусив летіти через усю Нарнію у чарівний сад, щоб принести йому яблуко. Щоб вони посадили його у Нарнії, і воно сотні років захищало їх від відьми і іншого зла. Але у саду відьма спокушала Дігорі не нести яблуко до Аслана, а самому з'їсти його і стати сильним і безсмертним, як вона. Ну, ти зрозумів, це ненав'язливе відсиланнячко. Проте діти не слухають її, саджають дерево, і саме з насіння цього дерева зроблена та шафа. Якщо придивитись, то на шафі у фільмі зображені елементи цієї передісторії, наче професор таким чином описав свої спогади. Але Лев же створив Нарнію. Що за... Тобто він тамтешній бог, але замість того, щоб бути всемогутнім і просто позбутися відьми, він сам понавигадував собі купу правил, щоб нічого не робити? Типу, ти вчинив би не так само. Далі Джадіс 900 років набиралася магічних сил, створила той жезл і те зілля-трансформер-наркотик, а коли дерево зів'яло, повернулася тероризувати Нарнію. Вона наслала вічну зиму і сотню років правила, аж поки Нарнія не покликала цих 4, щоб вони виконали пророцтво Аслана. А раніше вона їх покликати не могла? Ні, тільки через 100 років тиранії, на тисячоліття Нарнії, на ювілей. Але ж... Це магія, тож завали й слухай. В книзі Біла чаклунка описується як напівдемонеса, бо вона з роду Адама і Ліліт, напіввелетень, бо вона більше 2 метрів заввишки. І з її правом на грішників технічно вона виконувала роль диявола. В екранізації 1979-го, до речі, вони прям цитують книгу. Хіба не можна зробити щось з цією глибинною магією? Якось протидіяти їй? Протидіяти магії мого батька? Тобі відома магія, яку імператор заклав в основу існування Нарнії від самого її початку. Ти знаєш, що хлопець зрадник, а отже належить мені. О, так ось як тобі спало на думку оголосити себе королевою, бо ти була катом у імператора. Стривайно, вона була катом у кота? Вообще вот эти украинцы, они ненавидят котов, они говорят смерть котам, понимаешь? Котам, они постоянно говорят смерть котам. Еге ж. Забув сказати, щоб якось виправдати поведінку Едмунда і Дігорі, в приквелі натякають, що особи чоловічої статі в присутності Джадіс стають немов зачаровані нею. Хоча при цьому нам не пояснюють, як саме вона отримала право на зрадників. Моя теорія, що вона має право на тих, хто з'їв її їжу. Може, вона як ревнивий кухар. Тобто, начебто за законом глибинної магії, людина, яка зрадить Нарнію, має змити свій гріх кров'ю на кам'яному столі. Схожі штуки, до речі, часто можна зустріти в Ірландії, де народився автор книги. Так от, а якщо не вбити зрадника, то Нарнія активує кнопку самознищення. Знаю, це геніально. Бо якщо імператор прописував загальні закони для всіх світів, то дивно, що існує таке уточнення для Нарнії. Тож чаклунка якимось чином уклала з імператором угоду і виконувала цей обов'язок. Причому незрозуміло як, якщо вона перші 900 років навіть не могла підійти до кам'яного столу, а потім там же і людей не було. Чекай, а нащо їй взагалі Нарнія? Бо, насправді, грець його знає. Там навколо Нарнії купа інших країн з людьми, але вона, виходить, 900 років ховалася в засніжених горах і чекала повернення у Нарнію. Мабуть, тому що Льюіс не дуже розуміється на психології крижаних велетнів. То вона як Локі? Вона як жінка Локі. Вау, ну і хрінь. Дякую тобі, інший я. Тепер я знаю, що книги сильно зрозуміти це все не допомагають. Та нема за що, я ж уже зняв найсмішніший огляд в інтернеті. Ти, мабуть, також зараз саме робиш найвеличніше відео. Так, тут якісь перешкоди. Фух, ну і добре, а то я 6 років тому мандрував вимірами і випадково зламав Вінчестер одній із моїх версій. Перешкоди! Тут перешкоди якісь, перешкоди. І все-таки я неприємна людина.
Витратив мою єдину магічну кулю і навіть не розповів ті смішні жарти. За Нарнію і за Аслана! За це, мабуть, всі люблять цей фільм, як і Володаря перснів. Ні, не за Нарнію і за Аслана, хоча й за них теж, а за те, що тут показана велика війна, армія на армію і таке інше, що, власне, я, щиро кажучи, ніколи не розумів. Бо, як на мене, це ніфіга не прикольно, радше напрочуд сумно і страшно. Тож перемотаймо, але похвалимо авторів за круті костюми і спецефекти. Особливо мені подобається костюм Білої королеви. До речі, ви звернули увагу, що її бурульки на голові впродовж фільму тануть з приходом весни? Вона типу така... А взагалі було б смішно, якби Лев воскрес стриженим, а його грива ожила і намагалася б повернутись на місце. Куди це ми? Аслан прямує до замку відьми, де воскрешає усіх своїм воскрешалом, бо він ще той воскрешало. Виявляється, він і так може. І дякувати Богу, що цей кіт не бухав минулої ночі. А то його б дихання могло б спрацювати з деякими побічками. Пітер сказав забиратися звідси. Пітер ще не король. Едмунд, як пацючок, нападає з-за спини та знищує жезл чаклунки, що вірогідно позбавляє її сили, адже далі Пітер б'ється з нею на рівних. І це дивно, якщо її фізична сила дозволяє їй ламати ліхтарні стовпи голіруч. Як ти це робиш? Я просто уявляю, що мої гроші крадуть! І коли Аслан косплеїть Гендальфа та приходить на підмогу, він нарешті кидається на відьму і робить те, що мав би зробити ще коли започаткував Нарнію. Кінець. Навіть не знаю, як так сталося, що цей фільм знімали не Метро Голдуін Майер. Усі б пішли б в кіно чисто, щоб насолодитись приколом. Тож дітей якогось біса коронують, і всім чхати, що логічних причин для цього немає. Головне, що Лев сказав, вони переможуть відьму, вони її... майже так і було. Ми можемо йому довіряти. Михтюче східне море відійде королеві Люсі відважній. Я твоя королева, брудна ти свиня. А ясне північне небо королю Пітерові величному. Тут ми не зарадимо. А пророцтво? Як нам воювати без вас? Нам би брата повернути. А ще бобри згадували, що ти хотів шапки з них зробити. Наш король. Я б за нього голосував. Палюче південне сонце королеві Сьюзен ласкавій. Бачиш, там хтось порушив закон мого царства? Ні. От і я не бачу. Великий західний ліс королю Едмундові справедливому. Море, ліс, сонце, небо. А землею, я так зрозумів, правитиме Аслан. Бо ну його нафіг. Ці, як ми почули впродовж фільму, ще ті правителі. Це все через тебе. Якщо дід у червоному кожусі дав тобі меча, ти від того не став героєм. Кинь меча. Що ти зробив? Я б їх назвав адекватна, пацючий король, великодушна, від слова душна, та ніякий. А ще це такий прикол, що Аслан наказав правити Нарнією саме людям, як єдиним істотам, яких він не створив. Король чи королева Нарнії – це на все життя. Сказав той, який зник на сотні років. І зараз вже кудись злиняв. Застарий я для цього лайна. Ми його ще побачимо. З часом він буде зрідка навідуватись. Тож діти виростають у дорослих монархів, їздять на полювання, на своїх підданих. Так ми нічого не вполюємо. Я б за них голосував. Після чого знаходять той ліхтарний стовп і повертаються назад у свій світ. Прикиньте, як це прожити років 15 королем, стати дорослим, а потім знову опинитися у своєму дитячому тілі, і знову треба переживати пубертат. Більшість би просто сказали: «О, ні, тільки не це, я втомився». Тепер зрозуміло, що відбулося з Єльциним. А що, якщо Нарнія – це симуляція, як Матриця? І що ви всі робили в шафі? Ви все одно не повірите, сер. Ви розбили моє вікно. Я хочу почути щось дуже переконливе. Не щастить Нарнії з правителями. Одна геть відморожена, інший з вільним графіком роботи, треті душні діти, які також звалили за першої нагоди. Їм треба робити реформу політичної системи. Не думаю, що так ти потрапиш назад. Ну і після титрів є ще одна сцена, де професор каже, що у Нарнію неможливо потрапити навмисно, тож дістатись туди через шафу більше не вийде. Нарнія запросить іншим способом, якщо захоче. Що не пояснює, нащо тоді був приквел, де розповіли передісторію, що ця шафа родом із Нарнії.
Тож, мабуть, професор поки запропонує навчити Люсі інших фокусів. Наприклад, як перетворюватись на крісло. І що нам тепер робити? Юна леді, є один варіант, який досі чомусь нікому не спав на думку, проте його варто спробувати. Що за варіант? Кожному займатися своїми справами. Наскільки я зрозумів цю історію, це наче спосіб дітей уявити інший світ і сублімувати жахи справжньої війни. Вони відправляються до чарівної країни, де абсолютне добро у вигляді хороброго лева віками б'ється з абсолютним злом у вигляді лихої чаклунки. І діти своєю чистотою в душі змушують відступити зло і допомагають добру взяти гору. Але я не в захваті від фільму, бо тут неприємні головні герої, вигадування правил на ходу і типова історія про пророцтво, мудрого наставника, який постійно звалює від обов'язків, та, звісно, обраних. Ми називаємо їх обраними, тому що їх обрали. Тобто фільм залишає нас з філософським питанням. Якщо весь світ театр, люди в ньому актори, а Бог – це режисер-сценарист, то як отримати Оскара за неймовірну імпровізацію? І ким тоді є критик? Дідько, здається, я заплутався у власній аналогії. Щоб не бути як лідер гурту Sky, я намагаюсь не слухати інших рецензій перед тим, як висловлю свою думку. Проте я часто чув, що фільм навіть цікавіший за книгу, бо додає більше пригод дорогою до Аслана, чим позбувається суттєвого провисання всередині історії. Та й сприймає себе не як дитячу казочку, а радше як фентезі, що також людям подобається більше. Гадаю, саме... Алло? Що значить мене вже продала Люся? Що значить Зарахат Лукум? Так! Що так? Так, те, що підсмажиться, можна їсти. Не думаю, що так ти потрапиш назад. А в кінці виявляється, що у шафі просто галюциногенні пахучки від молі.